Доброго вечора, вітаю вас у прямому ефірі каналу ТВ4. Сьогодні гість нашої студії – народний депутат України від 164-го виборчого округу, член фракції «Свобода» у Верховній Раді Михайло Головко. Доброго вечора, пане Михайло. Добрий вечір. Приєднатись до нашої розмови у студії можете і ви, шановні телеглядачі, телефон прямого ефіру 43-39-00. Приєднуйтеся, ми починаємо. От «Свобода» вперше стала парламентською партією, її члени утворили фракцію у Верховній Раді. Що це дало партії, виборцям, Верховній Раді? Сперше, пане Олено, хочу вам подякувати за те, що ви запросили на ефір, і всім виборцям, які підтримали Всеукраїнське об'єднання «Свобода» і нашу політичну силу. Дякую вам за довіру і особисто тих, хто голосував за мене як за народного депутата України. Те, що сьогоднішній день всеукраїнське суспільство отримало нагоду мати своїх представників в парламенті як націоналістичну фракцію «Свобода», це є великим досягненням. Адже за 22 роки української незалежності ми маємо вперше таку можливість, що фракція націоналістів потрапила в парламент. Наша політична сила з перших днів роботи почала активно вести свою роботу, і я думаю, що українці побачили, що парламент змінився з приходом «Свободи». Він став абсолютно іншим. Навіть незважаючи на те, що в нас немає більшості в українському парламенті, але «Свобода» задає йому зовсім іншого ритму. Ми почали з перших же днів вимагати розмовляти в парламенті виключно українською мовою. І це вже відчутно замітили. Такі українофоби, як і Єфремов, і Чечетов, переходять тепер на українську мову з виступах з трибуни з парламенту. Ми показали, як потрібно поводитися фракціям з тушками, на жаль, які сталися фракції «Батьківщині» з тими Табаловим батьком і сином. І це теж якби інших депутатів залякало, адже вони розуміють, що така ганьба їх може чекати. Ми знаємо, що фракція регіонів якраз проводила роботу з багатьма депутатами від опозиції. Люди це ж побачили, рішучі дії «Свободи». Те ж саме зрізання цього паркану, яка була ключова вимога теж якби українців, вона під час виборів казала, що це за ганьба, що український парламент є загороджений від людей. Тепер українці можуть сміло гуляти біля Маріїнського палацу, і там немає абсолютно жодного паркану. Прихід «Свободи» до парламенту, він змінив ситуацію в українській політиці, і парламент став абсолютно інший. Так, ми не отримали більшості, вся опозиція на сьогоднішній день має приблизно 180 депутатів. От, ви знаєте, що 50 самовисуванців-мажоритарників, вони 20 з них, 25 яких з них зразу після виборів написали заяву і вступили в фракцію регіонів, і відповідно таким регіони з комуністами утворили більшість в парламенті. Ну, ми бачили, які перші дні голосування, які відбувалися, тобто вони перші два дні була, в принципі, заблокована десь робота парламенту, навіть тепер силове протистояння з партією регіонів, як вони зазвичай привикали, що це робити, що можна було опозиціонерів бити, депутатів, там стільцями, голову їм трощити, то тепер цього вже і не може бути, тому що вони знають, що є 37 штиків від «Свободи», ідейних людей, відповідно, яке силове протистояння їм практично неможливе. І тепер вся опозиція, а навіть оці, які події останні відбувалися, то партія регіонів боїться відверто силового протистояння. Вона розуміє, що вона його не виграє. І тому це теж якби суттєво змінило атмосферу і ситуацію в парламенті. Це маленька, але на сьогоднішній день перемога для українського суспільства. Тому, кажу, те, що «Свобода» потрапила в парламент, це є велика перемога для українців. І сьогодні українські націоналісти, і всі українці тішаться з того, що є політична сила, яка представляє і захищає їхні інтереси в українському парламенті, найвищому законодавчому українському парламенті. І тепер є трибуна, де депутати-націоналісти можуть з цієї трибуни виступати і пропонувати свої законопроекти. Тим не менше, 17 днів від 5 до 22 лютого опозиція блокувала цю трибуну, власне, і роботу Верховної Ради. Чого саме добивалися? Ну, звісно, ми добивалися ключового, пані Олено, те, що ми вимагали основне, щоб дотримувалися Конституції України. На жаль, але український парламент практично був ганьбою для українців і на весь світ, де показували наших депутатів, кнопкодавів, які ходили, голосували один за одного, і це все висміювалося на весь світ. Звісно, що це є ганьба. Тому ми не допустили того, що такі речі повинні повторитися в новому парламенті. І вся ключова вимога була якраз блокування початку відкриття другої сесії –
що ми повинні були внести в закон, в регламент ці спірні норми, які ми вимагали, а саме основне це особисте голосування кожного депутата. Адже показала практика, навіть ця справа судді Волкова в Європейському суді, де рішення його було опротестовано. Тобто будь-яке рішення і будь-який закон, який ухвалюється парламентом, на сьогоднішній день, до сьогоднішнього дня, він є практично нелегітимний, його можна оспорити, бо тому що депутати особисто не голосували. Там один за другого голосував, хтось кнопки тиснув. Насправді це як найбільша ключова проблема. Тому наше завдання було добитися особистого голосування. Перше, щоб депутати ходили на сесію Верховної Ради, адже вони за це отримують кошти і заробітну плату, і щоб вони особисто голосували. 3 тижні нам потрібно було для блокування. І ми добилися перемоги, маленької, але перемоги, що змусили партію регіонів в регламенті прописати про те, що кожен депутат зобов'язаний особисто голосувати. Більше того, що вилучається карточка відсутніх, що перед тим, перед засіданням голова Верховної Ради зачитує, хто відсутній з депутатів. І якщо, не дай Боже, десь відбувається... Я хотіла питати, як це на практиці? Ну, якщо десь, не дай Боже, така ситуація повторилася, то будь-який депутат може встати і про це повідомити, і відповідно зупиняється голосування. Голосування є автоматично визнається недійсним, воно переголосовується, встановлюється присутність цієї особи і так далі. Тобто це вже є практично маленька перемога. Але такими малими кроками ми до великої мети, до великої перемоги. Тобто ви вірите, що оця норма внесена, нова норма в закон про регламент Верховної Ради буде діяти на практиці? Ну, щоб не забудуть, через день, два, три, через місяць, а раптом бракуватиме опозиції 4 голоси. Ну, а є картка під рукою колеги? Ні, це неправильно. Тобто ми категорично проти цього виступаємо. Тобто ми голосуємо опозицію виключно самі за себе. І, ви знаєте, що фракція «Свободи» голосує виключно особисто кожній депутата наші. Тобто можна бути спокійним за фракцію «Свободи»? Ніхто... Однозначно. З вас не проголосує карткою колеги. Ми вам гарантуємо і обіцяємо, що такого ніколи не буде. А тепер щодо інших, кажу, ну тут, в принципі, ми добилися основного. Ви пам'ятаєте, на початку десь цієї каденції, якби піаністів не було, але було які там такі, під газетою там хтось голосував, десь приховувався. Нам журналісти зразу тут знімали це на камери, пересилали цю інформацію, надавали. Тобто на сьогоднішній день вони навіть вже це боялися робити відкрито, туди приховуючи. А вже з тими нормами ми чітко це унеможливлюємо, кнопкодавство в парламенті. І це є перемога. Добре, з персональним голосуванням прогресу добилися. Ще одна тема – недоторканність депутатів. Оця зняття цієї проблеми, воно є в найближчих планах народних депутатів? Це питання розглядається, але воно з нашої з точки зору має розглядатися в комплексі. Зняття недоторканності з президентів, суддів і так далі. Тобто плюси щодо кримінальної відповідальності, звісно, вже повинна зніматися, а щодо політичної, то все ж таки залишити депутатам вільно висловлюватися, вільно говорити, голосувати. Те, що ми десь говорили перед виборами. Бо сьогоднішній день, повірте, завтра всіх опозиційних депутатів просто банально пересадять. Ми вже маємо факти на сьогоднішній день порушення ряд кримінальних справ по факту, так, і десь вже парламент звертається щодо позбавлення депутатської недоторканності одного чи іншого депутата. І щодо свободівців багатьох, і в тому числі і до мене. Тобто тут ми повинні розуміти, що це один із впливів тиску влади на опозицію. Тому це питання, звісно, потрібно приймати, але говорити в комплексі і щодо суддів, і щодо президента, і так далі. Однією з умов розблокування парламенту була згода сторін ухвалити спільну заяву про готовність підтримати євроінтеграційний вибір України. Як ви оцінюєте можливість підписання угоди про асоціативне членство України в Євросоюзі вже цього року? Звісно, що це можливість є, і тому ми маємо час до травня місяця. Ці всі, згідно європейських норм, ці всі моменти врегулювати своє законодавство, де на саміті Україна і ЄС були нам озвучені. Тобто, тому я переконаний, що якщо Україна правильно це все зробить, ми, звісно, асоціацію підпишемо. Українські вибори є Європа. Ми азіатський простір ніколи не підемо, і опозиція цього не допустить. Тобто, ми чітко вектор наш в напрямку Європи. Тому я думаю, що все буде нормально, ми доб'ємося того, що Україна все ж таки є європейською державою, і будемо спільно з Європою вільних націй розвивати свою державу, а в Азію ми тягнутися не підемо.
Наскільки об'єднана опозиція насправді є єдиною? Бо поки блокували разом, це зрозуміло. А коли доведеться, скажімо, приймати закони, голосувати, тут можуть бути нюанси, хтось підтримує якийсь законопроект, хтось підтримує, але з якимись застереженнями, з якимись поправками. І інколи буває досить внести, проголосувати чи не проголосувати за одну з поправок чи з двох, що щоб зміст закону кардинально змінився. Наскільки насправді це єдина опозиція? Ну, справа в чому? Насправді, на сьогоднішній день є позиція єдина. Ми бачимо спільні кроки, спільні блокування, спільні дії в парламенті. Більше того, опозиція на сьогоднішній день зареєструвала ряд законопроєктів спільно між трьома фракціями від «Свободи», від «Батьківщини», від «Удару» по представнику. Тобто ми діємо в тих моментах, де ми спільні наші дії, ми працюємо разом. І, звісно, між нами є ідеологічні розбіжності, і десь програмові там розбіжності, ми маємо свої бачення. Але ми шукаємо точки дотику і ці спільні моменти узгоджуємо і подаємо законопроекти. Ну, якщо ми зупинимося на більш законопроектах, я вже більш детальніше про це розкажу. Тобто, скажімо так, кардинальних розходжень нема і не передбачається. У нас є спільне завдання. На сьогоднішній день це є усунути від влади режим Януковича, усунути цю кримінальну олігархічну диктатуру, яка сьогодні панує в Україні, цю поліцейську державу, яка будується, де ми бачимо, порушується законодавство, ми бачимо, де сьогодні притягуються і садяться невинних людей, і політиків, і політв'язнів. Тобто ми перебуваємо сьогодні в такому дуже гнітучому стані. Тобто Україна на межі. Не на межі. Куди воно буде рухатися? Чи ми перетворимося в таку в колонію, де буде довічно царювати Янукович і буде знищена вся правова база, буде знищена опозиція? Чи все ж таки ми будемо будувати вільну державу, незалежну Україну, де будуть і демократичні цінності, де будуть відстоюватися права людини і права українців, і дійсно будувати велику українську націю? Для того ми сьогодні повинні визначатися. Тому опозиція рішуче в тому напрямку бореться з режимом Януковича, ми не поступаємося йому, і ми будемо протистояти цій свавілі владі. Я нагадаю нашим телеглядачам, що ми у прямому ефірі, і ви, шановні телеглядачі, також можете поставити запитання народному депутату України Михайлу Головку за номером телефону 43 39 00. Приєднуйтесь до нашої розмови. Двох народних депутатів після того, як вони прийняли присягу, брали участь в голосуванні, приймали закони, Вищий адміністративний суд, власне, позбавив депутатського мандата. Як ви оцінюєте цей прецедент? Я взагалі вважаю, що це є нонсенс. Ну як таке може бути? Де прописано в Конституції, що суд може позбавити депутатства? Тобто це абсолютно не відповідає чинному законодавству. Ми бачимо, що відбувається в державі. Будується поліцейська держава. За вказівкою Януковича, будь-кого сьогодні, там рішенням судів, який сьогодні є, гілка влади не є незалежною, вона є повністю підзалежною від президента, від банкової. Відповідно, під диктовку сьогодні диктується рішення судів. І це метод і тиску, і впливу на депутатів, і чергово, тому ми можемо ставитися по-різному до тих депутатів, але такого в історії ні разу ще не було. Тобто це практично якби відповідає порушенню всіх норм правових, і звісно, що таке рішення є незаконним, і ніякий суд не має права позбавити депутата депутатства і повноважень. Звісно, але тим не менше прецедент стався. І в опитуванні, десь вже на котромусь із сайтів, я зараз не згадаю на якому, просто пропонується користувачам опитування, кого наступного позбавить адміністративне чи просто судове рішення депутатського мандата, і навіть йде перелік прізвищ. Сьогодні спершу удар нанесли по людях, які були дотичні десь до партії регіонів, так, які десь відійшли від їхніх вказівок. Це метод залякування і тиску. Так. Завтра будуть там всіх опозиціонерів позбавляти, тобто якщо ми це дозволимо. Але ми вже звернулися сьогодні депутати до Конституційного суду з роз'ясненням, чи мав право Верховний суд України таке рішення ухвалювати. Я думаю, найближчим часом ми будемо мати відповідь з цього питання і буде поставлено це питання. Крапка. Верховна Рада працює не в повному складі. На 5 округах ще мають відбутись повторні вибори, довибори, хто як це називає. От, власне, щоб обрати ще 5 народних депутатів, провести ці вибори, Центральна виборча комісія стверджує, що для цього їй потрібне рішення Верховної Ради, або спеціальний закон, або зміни до закону про вибори народних депутатів України. Коли парламент це зробить, на ваш погляд? Чи він так і залишиться, вся Верховна Рада в неповному складі? Ні, звісно,
очевидно, що наша політична сила Всеукраїнське об'єднання «Свобода» вимагатиме, і ми, щоб парламент ухвалив таке рішення, щоб дійсно відбулися вибори по цих 5 округах, де було визнано їх недійсними, адже наш навіть свободівець Юрій Левченко, який переміг на 223 окрузі, лише там з фальсифікаціями, в принципі, вдалося щось там блокувати визнання результатів, хоча офіційно по кількості у нас по наших протоколах, звісно, що він переміг. От, але ми бачили, як все це відбувалося на всеукраїнському рівні. Тому ми вимагатимемо ухвалення такого закону про проведення по тих округах до виборів до Верховної Ради. І, звісно, що, я думаю, позиція одностайно висунуть по єдиній узгодженій кандидатурі, яка дасть ми змогу перемогти владу. Ну, тому ми будемо тиснути на владу, щоб такий закон був прийнятий. Зрозуміло. Тобто можуть бути навіть погоджені на мажоритарних округах від опозиції кандидатури? Звісно, що будуть погоджені. Хочу запитати, ці вибори вже, власне, на тих 5 округах будуть відбуватись за зміненим законом про народних депутатів. Ви пройшли вибори за нині чинним. Ви особисто на собі відчули, який цей закон в дії, як кандидат в народні депутати. Звісно, тоді ще. Він потребує змін, і що би треба було змінювати, і яка вірогідність, що це буде зроблено парламентом? Це дуже дискусійне питання, адже практично кожна політична сила десь бачить його по-різному. Ну, але опозиція більш вимагає за відкриті списки, провладна більшість партія регіонів вимагає за чисту мажоритарку. От, хоча, думаю, що їхні партнери по більшості комуністів це не підтримують, адже вони жодного округа не виграли. А для чого це їм робиться? Тому що вони побачили, що на округах можна робити фальсифікації, так як це робилося на цих виборах, що можна за допомогою Беркуту там виносити протоколи, там оголошувати результати, тобто викидати людей з окружних комісій. То все це вони пройшли. Вони побачили, що є межі округу, де можна купити виборців, там залякати, адмінресурс. І чим менші округи, тим їм це легше буде робити. Тому десь влада такий би варіант пропонувала. Щодо, кажу, опозиції, опозиція має до цього питання різне бачення. Наша політична сила взагалі пропонує за відкритими виборчими списками. Тобто це саме було б демократично, як в багатьох державах світу це використовується. Тобто я так розумію, що якби вносилися зміни до закону про вибори народних депутатів України, дискусії точилися гарячі. Так. У нас є глядач на зв'язку. Доброго вечора вам. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Голосніше, впевненіше, будь ласка. Значить, в мене не питання, а до пана Головка пропозиції такі є. Ви чуєте мене, так? Так, я слухаю вас. Говоріть, будь ласка. Значить, в інтернеті раніше публікувались фінансові звіти банків. Банки є відкриті, акціонерні товариства, публічні товариства. І згідно закону, раз в квартал повинні бути опубліковані дані. Як банк працює, збутково чи прибутково? І люди зараз вкладають гроші в депозити в банки, і вони не знають, чи той банк можна вкладати гроші, чи не можна, чи там планують обікрасти людей. Тепер друге запитання таке, пропозиція. Судді приймають рішення незаконні. Потім Європейський суд відміняє ті рішення, і всі ті витрати лягають на плечі держави, бюджетників, платників податків. Значить, суддя, який прийняв перше рішення незаконне, він повинен бути покараний в якомусь розмірі. А друге рішення, то всі ці витрати, які він на ніс держави, повинні бути віднесені на його рахунок, і він повинен відповідати матеріально. Крім цього, він повинен позбавлятися всіх пільг, бо тому що він порушник закону і повинен відповідати, і це повинно бути без строку позовної давності, незалежно коли ті рішення були прийняті. Я знаю, що вам тяжко буде це прийняти, але пробувати потрібно, колись повинно все-таки приймати це. Дякую за увагу. Дякую вам. Дякуємо. Перше, дійсно, хочу подякувати за хороші запитання. Слушні пропозиції. Я думаю, ми на сьогоднішній день, якщо вже так взялися за законодавчу базу, то Всеукраїнське об'єднання «Свобода» підготувала більше 30 законопроєктів. Я особисто вже подав 6 законопроєктів і ще 5 на розгляді, ну, тобто, які на допрацюванні, які найближчим часом будуть подані на реєстрацію. І понад 20 постанов. Тобто, наша фракція активно працює, одна з найактивніших фракцій в парламенті.
Звісно, і багато ми подаємо законопроєктів, пов'язаних із соціально-економічною політикою. Так само щодо опублікування даних по банках, це слушна пропозиція, щоб вони свою інформацію висвітлювали на сайті, щоб дійсно громадяни могли ознайомитися. Бо цю інформацію можна хіба взяти тільки з Нацбанку, тобто і то з запитами певно, хіба народних депутатів. Все. Щодо закону про відповідальність суддів, це в нашій програмі є, і цей закон ми, звісно, зареєструємо. Ми його підготуємо, тобто вже наші спеціалісти над тим працюють, бо ми пам'ятаємо, нещодавно був випадок, де один суддя ухвалив рішення, щоб повернути Росії, Україна зобов'язана 7 мільярдів за борги ЄСУ. Тобто, ну, уявляєте ситуацію, що десь в Росії чи в Європі суддя своєї держави ухвалив рішення, якщо б його держава повинна іншій державі віддати кошти. Я думаю, щоб його би там просто громада би чи на законодавчому розірвали на шматки. В той же час наші судді ухвалюють такі злочинні і збиткові рішення для України і для нас з вами. Тому, звісно, що цей закон буде нами поданий. І, дай Бог, ми будемо вимагати, щоб він був ухвалений. Ми ще поговоримо про законопроекти, але далеко, я так розумію, не всі наші телеглядачі знають про те, що ви стали членом парламентського комітету з питань економічної політики. Чому саме цей комітет? Ну, в принципі, тому що це я за своєю освітою якби вибирав комітет, і в нас було прийнято рішення партією, що, до речі, наші члени фракції, тобто депутати, присутні в всіх комітетах, які є в парламенті, там по одному, по два представники в нашому комітеті, якби я в економічному займаю посаду заступного голови комітету з питань економічної політики, керую підкомітет. Ще один, тобто основне завдання, якби, звісно, в цьому комітеті є це економічні питання, пов'язані, звісно, я як буду ініціювати багато, до речі, проєктів законів, пов'язаних якраз з напрямком нашого комітету. Ну, особливо такі важливі питання, які йдуть через комітет на сьогоднішній день, це і приватизація, це закон про націоналізацію, до речі, який теж готую, якби я співавтором. На сьогоднішній день вже зареєстрував ряд законів. Це законопроекти, пов'язані з тендерними закупівлями. До речі, те, що було попередньо владою Януковичем ухвалено, що засекречено всі практично тендерні закупівлі, і сьогодні практично унеможливлюють суспільству знати, оскільки гривень, що закуповується, та ж сама малина по 600 гривень, ті скандали, які виявляються, так? Ми не знаємо реально, хто, як, по яких цінах, на яких умовах веде ті тендерні закупівлі. До речі, тому якраз я і ряд депутатів від інших опозиційних сил, і від УДАРу, і від Батьківщини, ми спільно зареєстрували, і наші лідери фракційні, законопроект про висвітлення тендерних закупівель. Лише минулого року держава витратила кошти на тендерні закупівлі 250 мільярдів гривень. Це величезна сума коштів, практично там частина бюджету, яка пішла на закупівлі, і на сьогоднішній день воно є практично все сховається від очей громадськості. Тому, якщо ми цей закон приймемо, ми вже будемо бачити, як хто, по яких цінах і за що проводить закупівлі. Так само в своєму комітеті. Я ще просто хочу уточнити, бо здається, ну, є джерело інформації, якщо не помиляюсь, він називається, здається, вісник державних закупівель чи щось там. Ну, якось так здається, просто боюсь переплутати назву. Вісник. То я про те, що на якому етапі ваш законопроект дозволяє публікувати інформацію, коли вже закупівля відбулася і все? Три дні після проведення тендерних закупівель. Ця особа, верніше, або підприємство, яке їх придбало, виграло тендер, зобов'язано в державному віснику публікувати, значить, саме на яку суму, за яку одиницю, тобто всі деталі тендери опублікувати, тобто щоб це було відкрито. Щоб, так як ми на сьогоднішній день знаємо там всі ці тендери з порушенням там по будівництву доріг і так далі, мільярди, які пішли в кишені, а скільки мільярдів просто роздали і без тендерів на сьогоднішній день виявляється. І те, з якими саме порушення і в нашій області відбулися. І це, звісно, ми зараз все піднімаємо і будемо показувати, як працює влада і сьогоднішній режим. Тобто зобов'язання будуть публікувати? Так. А щодо нашого економічного комітету, то ми ще розробили ряд законів, таких як про повернення коштів з офшорів.
я теж якби співавтором цього законопроекту, який подала «Свобода», адже ми знаємо, що понад 70 мільярдів доларів на сьогоднішній день вивезли з України за кордон через офшорні фірми. Ті підприємства, які працюють в Україні, офіційно зареєстровані на Кіпрі, в Грецьких островах, Мальдівах і так далі. Тобто ми таким чином примусово вимагатимемо повернути ті кошти в Україну, там, навіть включаючи, забираючи їхні там майно, що це зробити би добровільно. Якщо це вони відмовляться добровільно повернути мінімально 50% від тих коштів, які вони вивезли, то ми забиратимемо їхнє ж майно і інші об'єкти, які в який спосіб? Вони ж, ну, по-перше, майно за кордоном, по-друге, це ні, чи як? Майно приватної особи чи юридичні? Є дуже велика кількість фірм і підприємств, які працюють на Україні. Так, і майно мають вони тут. То, що їхні рахунки знаходяться в європейських банках, але майно є тут, тому відповідно ми їх просто будемо конфісковувати, забирати. Тобто, згідно цього закону, якщо вони добровільно впродовж 3 місяців не заплатять кошти, які вони вивезли, половину тих коштів, які вони вивезли з України. Тобто це... Ну, добре, але ну, відповідно до закону, звісно, але ну, ця процедура така трошки, знаєте, це звучить так, все давно описано, отнять і поділіть. Ні, ну, перепрошую, 70 мільярдів з лишнім за 2 роки правління Азарова. Цих коштів більше вдвічі, ніж бюджет України. Це 2 бюджети додаткових України, які мали би піти на соціальні сфери, на заробітні плати, для освітян, медиків, на дороги, на школи, лікарні. Тобто ми говоримо, що сьогодні масово розграбовується бюджет, підприємства працюють і ні гривні, 0 копійок платять до бюджету, все вивозиться в офшори, і це є нормально, і на це всі закривають очі. Тому, звісно, що ухвалення такого закону, воно дасть можливість впливу на ці структури і підприємства, які сьогодні незаконно викачують мільярди з України. Так само закон, який ми зареєстрували, я співавтором є по приватних монополіях, ліквідації. Ми про це обов'язково поговоримо. Нас глядач чекає, хоче також поспілкуватися з вами. Доброго вечора. Вам говоріть, будь ласка. Доброго вечора, ви дочекалися. Алло. Алло. Говоріть. Ми чуємо. Алло. Чуємо, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір вам. Добрий вечір. Ми хотіли вашої допомоги попросити. Ми знаходимося на 15 квітня, 19 будинок, 3 під'їзд. Це 8 ЖЕК. Нас 2 місяці неможливо, будь ласка, не можемо зайти в підвал. Там сморить, топить і топить. І не може ніяк повлія. Може б ви допомогли нам? 15 квітня, 19, неможливо, так? Неможливо, ми ходимо, все, вода звідси. 15 квітня, 19 будинок, так? Так, 19 будинок, так. Дякуємо. Дякую, обов'язково. Дякуємо. Добре, я звернуся до наших депутатів, якщо я не помиляюся, це якраз і ніби... Є 27-й округ, там, де я колись був депутатом, тобто нещодавно. Угу, помоємо, до речі, якраз там. І виграв в цьому окрузі наш партієць, мій помічник Михайло Сиротюк, який набрав понад 80% голосів виборців. Те, що це вам вдячні. І дякуємо виборцям за розуміння. І дійсно, що команда «Свободи» працює сьогодні. І це якби навіть видно щодо останніх виборів. Хочеться просто спитати. От вода в підвалі – це компетенція народного депутата? Це не компетенція народного депутата, а це компетенція ЖЕКу. І, може, депутати місцевої ради, щоб вони звернулися. Взагалі, то ми розуміємо, чому комуналка на сьогоднішній день така не фінансується. Взагалі, якщо подивитися на бюджет України, це бюджет геноциду. Ми область, яка практично не отримує жодних субвенцій і дотацій на мінімальному рівні. Там нам тільки що на цей рік з бюджету розвитку дали 15 мільйонів 600 тисяч лише на Почаївську лавру, до речі, на жодну церкву це не дали, з приводу переселення людей, які проживають десь там біля території Почаївської лаври, сторонніх осіб, якби так би мовити, виселення. А взагалі ситуація з фінансуванням області є досить негативно. До речі, тому я так само ініціюю законопроект, який би зобов'язував залишати податки більше на місцях. На жаль, на сьогоднішній день, згідно податкового кодексу, там, бюджетного, то всі кошти практично йдуть в Київ, а по залишку вони вже в ручному режимі субвенціями і трансфертами розподіляються між областями. На жаль, наша область одна із найбільш обділених, в той же самий, там, наприклад, Донецьк, окрім того, вдвічі практично додатково їм передаються, додають коштів субвенціями. І потім розказують, що там хтось когось годує. Насправді це не відповідає абсолютно дійсності. Тому ми повинні розуміти, що
що, наприклад, дійсно Тернопіль сьогодні обділяють, і ми дуже скрутні ситуації фінансові. Ну а ще більше того, що є керманичі і області, такі голова адміністрації, які навіть ті, що видали кошти, їх не зреалізовують, і це злочин взагалі. Поки що давайте повернемося про те, до того, на чому нас застав глядач. Закон про ліквідацію приватних монополій. Отже, що він передбачає? Це закон про ліквідацію приватних монополій. Перше, це буде дасть змогу будувати вільний ринок і взагалі ринкову економіку, яка дасть можливість збільшити якість послуг, продуктів, товарів, якість взагалі предметів. І тому ми, пропонуючи такий закон, даємо можливість розвиватися економіці і ринку навіть всередині країни. На жаль, ми бачимо, що дійсно є монополісти, які таким чином погіршують якість товарів, погіршують послуги, збільшуються ціни. Ті самі ж навіть авіаперевезення щодо Коломойського, це скандал нещодавно, який був так з... Ми пам'ятаємо інші, наприклад, галузі, які сьогодні є просто в руках одних осіб. Тому зареєструвавши такий законопроект, який передбачає, що якщо більше 25% підприємства чи установа, чи структура, яка володіє якимось сегментом на ринку, воно буде в примусовому порядку повернено власність держави, і відповідно це потім виставлено аукціон і буде продано. Тобто, щоб держава могла регулювати. Отаким чином просто українці від цього страждають. Ми бачимо під це і підняття цін, а саме основне не те, що б'є по кишені наших громадян. Природних монополій цей закон не буде стосуватися? Ні, щодо державних природних монополій він не стосується. Він стосується щодо приватних монополій. Угу. Зрозуміло, і глядача слухаємо. Доброго вечора вам. Доброго вечора. Будь ласка, запитання. Пане Михайло, я вас вітаю, радий бачити на Тернопіллі. Дякую. І хочу задати дуже просте питання стосовно забудови в парку Національного Відродження. Дякую. Дякую. Дякуємо. Ви розумієте, про яку забудову йдеться? Я розумію. Я скажу вам, в принципі, це питання цікаве, це проблема в іншому, що це рішення, якщо я не помиляюся, ще ніби 2000 року, це ще попередня каденція, не то, що попередня, ще через каденцію, яка видавала, і тому якби є проблема. Тобто, дійсно, на жаль, на сьогоднішній день ми знаходимо ще раз ситуацію стосунки з судами, які зазвичай її просто продаються, і рішення судів дуже легко купити. Тобто тим, хто мають гроші. І в такій ситуації дійсно потрібно реагувати різними методами. Я думаю, що це єдине, з чим можуть сьогодні українці боротися, це своїми протестами. Лише протестами можна тиснути на владу і на недобросовісних забудівників і так далі. Те саме і в парламенті, лише силою. Тобто вони коли бачать... Ні, сила – це добре, але ну, для чого слідство придумало судову гілку влади? Ви розумієте, на жаль, кажу, якщо ми змінимо законодавство і будемо, де суддя за своє рішення буде відповідати, де зможемо притягувати їх, тобто це буде тоді зовсім давайте швидше, народні депутати, ви зробите судову реформу. Ми за, і такі закони ми реєструємо, і, звісно, будемо за них голосувати і вимагати від інших депутатів, щоб вони підтримали такі законопроекти. І тоді не треба буде протестувати, і все жаль, буде йти законним шляхом. На сьогоднішній день єдиний спосіб боротьби – це тільки протест. Пане Михайле, ще щодо законопроєктів. Ви зареєстрували в Верховній Раді антиалкогольний законопроєкт. В чому суть його? Я теж зареєструвавши тих 6 законопроєктів. Один з них є про обмеження, посилення боротьби з пияцтвом, розпивання і рекламою алкогольних, слабоалкогольних напоїв. Суть його полягає в чому? Дійсно, що сьогодні критична ситуація в суспільстві і дуже схвально громадськість віднеслася від цього. Від мене маса відгуків і по всій Україні, і з Криму, з Львова, там, з Луганська, звідки тільки люди телефонують і дякують, і підтримують. І вже навіть я не знав, а вже виявляється, вони в інтернеті зареєстрували сайт в підтримку мого законопроекту, там, і все це розписують, і цілі групи створюються. Тобто суспільство кричить від цієї проблеми, адже ми бачимо, як сьогодні губиться український народ. В першу чергу, який удар алкоголь наносить молоді, молодому поколінню, і тому батьки і совісні українці це питання хвилює, турбує.
Що ми пропонуємо в цьому законопроекті? В даному випадку, якби я пропоную, як автор цього законопроекту, посилити боротьбу, це збільшити штрафи, відповідальність, особливо тим, хто неповнолітнім продають алкоголь, і відповідно не тільки ті, хто продають, а ті, хто купляють, так, захистити нашу молодь, щоб продавати алкоголь не до 18, а з 21 віку, як це в інших європейських державах є, і в Японії, і в Сполучених Штатах, і так далі. Тобто, щоб до 21 віку не продавалося алкоголь. Відповідно, рекламою обмежити алкоголь, пиво прирівняти до алкоголю. На жаль, теж сьогодні пиво рахується, не є якби слабоалкогольний напій, який не діє межі до нього і реклами, акцизний збір і багато інших. А це якраз цей напій, який найбільше втягує молоде покоління, і через пиво починається в перспективі далі люди все більше і більше вживати і спивати. Тому таке рішення якби громадськість підтримує, і навіть і релігійні громади звертаються з підтримкою, готові допомагати і ініціювати зараз збір підписів і звернення до місцевих громад, щоб вони на сесіях своїх підтримували таке рішення, щоб звернутися до парламенту, щоб депутати всіх фракцій проголосували за цей законопроект. Гість нашої студії – народний депутат України від 164-го виборчого округу, член фракції «Свобода» у Верховній Раді Михайло Головко. Телефон студії 43-39-00. Телефонуйте, ставте свої запитання народному депутату України. А давайте ми перейдемо, пропоную вам, пане Михайле, від справ загальноукраїнських до справ місцевих. І тут, ну, найсвіжіше, що приходить на згадку, це вчорашнє засідання колегії Тернопільської облдержадміністрації, яке в Тернополі вчора вранці не відбулося. Давайте подивимося, як це було, чи точніше не було, і що було замість. Під стінами Тернопільського національного економічного університету, де запланували провести спільне засідання колегії Тернопільської облдержадміністрації та регіонального комітету економічних реформ, мітингують свободівці. Депутати стверджують, що їх не пускають на засідання колегії. Як депутат написав свої звернення в обласну адміністрацію про те, що хочу прийняти участь в спільному засіданні колеги обласної державної адміністрації за такою Одеса, зареєстрований є повідомлення, от моє посвідчення. І хочу прийняти участь в спільному засіданні. На сьогоднішній момент мене міліція не пропускає, є представники керівництва, їхнього нічим не аргументуючи, мене просто не допускають на засідання комісії. Тобто створюється штучно недопуск, щоб громада, щоб ці люди, які є на колегії, не почули слова громади. Народні депутати від «Свободи» вирішили все-таки зайти в актовий зал, де вже починали засідання колегії. Засідання колегії та регіонального комітету економічних реформ запланували провести за участі представника адміністрації президента Анатолія Балюка. На колегії мали розглянути два питання – впровадження земельної реформи в області та соціально-економічний розвиток Тернопільщини. Проте засідання закінчилось, так і не розпочавшись. Депутати-свободівці, зайшовши у зал, у гучномовці звинувачували керівника області Валентина Хоптяна. Зі слів нардепів, саме за вказівкою губернатора області блокується робота обласної виборчої комісії. І як результат, до складу ради не вводять нових депутатів, а відтак не приймають бюджет області. Проте найбільше обурили обранців дії правоохоронців, які не пускали їх на засідання колегії. За вказівкою Хоптяна сьогодні це все блокується і перешкоджається. Тому ми його називаємо, Хоптяна, терористом номер один в області, який тероризує нашу область, який її практично знищує. І тому навіть стоїть питання про ліквідацію області, через яке діє такого Хоптяна. Звісно, ми цього не дозволимо зробити. Так само він за його вказівку сьогодні було дано не пускати депутатів обласної ради, місцевих рад і так далі. І жінок наших били, і депутатів, і не депутатів Верховної Ради, от побили невідомі особи, які на вході стояли, так пошкодили руку. Сам Валентин Хоптян, зі слів депутатів, був у приміщення вишу, проте у зал засідань не заходив. Заступник губернатора області та керівник апарату облдержадміністрації Юрій Жаліховський такі дії депутатів називає хуліганством. Трапилось елементарне хуліганство.
з боку деяких депутатів народних і обласної ради, і інших рівнів рад. І колегія була зірвана. Ну, я би хотів тільки одне зауважити, що це імітація бурхливої політичної діяльності і ніщо інше. Тому що якщо посилається той на роботу чи на бездіяльність ТВК, я повинен заявити тернополянам і жителям області, що депутатського складу обласної ради більш ніж достатньо для того, щоб прийняти обласний бюджет. Це перше. Друге. За всіма цими діями проглядається бажання окремих політиків будь-що посісти в крісло голови обласної ради. Засідання колегії, як бачимо, облдержадміністрації вранці в Тернополі не відбулося, але через кілька годин вже на Новеччині засідання колегії вчора ж таке відбулося. То, зрештою, чи потрібно було це протистояння і кому і що воно дало в результаті? Ми повинні на сьогоднішній день дивитися не тільки на вчорашню подію, це якби епіцентр загострення тих, а ця ситуація триває вже понад 2 роки. Вона сталася якраз з цього моменту, коли почалася робота, блокування роботи територіальної виборчої комісії. На той час очолював, який комуніст Іщенко за вказівкою партії регіонів блокував роботу і не вводилися депутати Тернопільської обласної ради від «Свободи». На сьогоднішній день, вже коли «Свобода» прийшла в парламент, нам вдалося дотиснути ЦВК, щоб змінити склад комісії. Хоча там той самий же Іщенко знову є, тільки вже не від комуністичної партії, як на той час, а від Народної партії. А під час виборів він був представляв партію анархістів. Тобто ті самі ж такі аморальні люди, які своєю роботою свідомо, адже 17 членів територіальної виборчої комісії, 9 яких не з'являється на засіданні, і нам бракує всього-навсього єдиного голосу за те, щоб ввести депутатів Тернопільської обласної ради в обласну раду, 19 депутатів. Відповідно, через це свідоме блокування, яке відбувається за вказівкою голови адміністрації Хоптяна і в той же час голови партії регіонів в Тернопільській області, адже він подав своїм підписом цих представників від партії регіонів в територіальну виборчу комісію і дав їм вказівку не з'являтися. От оце про, власне, ви кажете, аморальні люди, за вказівкою персонально називаєте людину. Тобто, скажімо так, ну це просто заяви, чи це доконані факти? Це доконані факти на сьогоднішній день. Подання людей від партії регіонів підписав Хоптян. Вказівка. А він уникає. Звісно, що ми хочемо спитати, чому тих людей, яких він подав, вони свідомо не приходять на засідання ТВК? Чому він сьогодні уникає громадськості? Чому він зробив оцей скандал вчора, організував? Як це? Ви десь таке бачили? Є засідання Кабінету міністрів відкрито. На ньому можуть бути присутні будь-які депутати, потрапити на засідання Кабінету міністрів. А тут колегію Хоптян проводить під цілковитою охороною беркутів, правоохоронних органів і дав вказівку нікого не пускати. Що це за такі колегії? В кінцевому результаті вони почали бити депутатів, жінок, наших 8 чоловік, перепрошую, постраждало. І деякі депутати навіть районної ради Богдан Лихий в лікарні знаходиться зі струсом мозку. Це називається дії правоохоронних органів. Тому ми, як народні депутати, і присутні були, які на вчорашніх подіях, Олег Сиротюк і я, будемо подавати, ми вже позвернулися в прокуратуру, в правоохоронні органи щодо цих дій, які за вказівкою Хоптяна чинили правоохоронці. Щодо побиття депутатів, жінок наших депутатів, Марію Чашку, Наталю Турецьку, тобто їх практично підкидали під ноги і товкли. Це називається сьогоднішній день ситуація в області. Тобто є Хоптян, терорист, який тероризує нашу область, бо за його вказівкою не працює обласна рада, за його вказівкою не вводяться депутати. Слухай, знаєте, це просто дуже цікаво, коли одна людина може керувати всією областю, в тому числі і іншою гілкою пані влади. Пані Олена, дуже цікаво. Тобто він, робуючи вказівки територіальної виборчої комісії, блокує роботу обласної ради. Все, обласна рада, відповідно, не приймається бюджет. Через нього, так? Через то страждають люди, громада Тернополя і області. Не приймається програма соціально-економічного розвитку. До речі, ми єдина область на сьогоднішній день в Україні,
яка жила 12 рік без програми соціально-економічного розвитку. Відповідно, а як кошти розподілялися? За його вказівкою, прийняття далі програми соціально-економічного розвитку – це чітка функція депутатів обласної ради, і вона працювала весь 12 рік. Чому депутати не прийняли? Звісно, вони вимагали, щоб цю програму подав голова адміністрації, хотіли йому поставити запитання, але він жодного разу на сесії не був. Він боїться депутатів, він йде до людей, він постійно перебуває десь в бігах, так як це вчора сталося. Як це може бути, коли приїхав представник президента, школа не відбулася, бо він злякався, бо прийшли депутати обласної ради і Верховної ради і хотіли з ним поспілкуватися. І десь був в той час в туалеті чи в іншому десь в коридорі, казали, що він якраз був в приміщенні, але побоявся зайти в залу. І в кінцевому результаті зірвали засідання цього колегії і десь перенесли, спочатку ніби в баражі, зібралися там декілька хвилин, потім в Ланівцях, тобто практично як адміністрація в екзилі, тобто в бігах. Тобто, ну, якщо адміністрація в екзилі в бігах, то який же ж очільник голова обласної ради всесильний, який може керувати роботою чи не роботою обласної ради? Так, він дав вказівку блокувати ТВК, пані Олено, ви що не розумієте, що є 17 членів, і є більшість з них має партія регіонів. Розумію. Партія регіонів не ходить. Але складу обласної ради для того, щоб зібратися і приймати рішення і голосувати, вистачає. Так, як хоче Хоптян, так? Ну, вибачте мені, на сьогоднішній день наша область одна, єдина практично саме опозиційна область є в Україні. Із 5 округів ми не програли жодного округу, і це по всій Україні такого результату ніде немає. Тобто ми саме опозиційна область, всі опозиційні кандидати виграли. Відповідно, можливо, стоїть завдання Хоптяна зараз дестабілізувати і знищити область. Тому такими кроками воно це і може і робиться. Адже навіть догану від Кабінету міністрів 6 числа лютого отримав за те, що понад 70% коштів з бюджету розвитку, які направлені були в область, він не використав. Тобто це понад 50 мільйонів гривень, які мали піти на соціальну сферу, це ремонт шкіл, садочків, лікарень, і люди мали отримати заробітну плату і так далі. Але це прямий економічний збиток нашому краю. А чому? Тому що та людина постійно перебуває в нетверезому стані, то з одного в закладу в інший. Давайте ми не будемо користуватись чутками. Я скажу, не чутки, але це реальні факти, коли людина приходить найвище посадово на колегію в нетверезому стані. Давайте, більше того, пані Олено, я вам скажу не таке. Не будемо говорити про... Користуючись... Тобто, ну, невідомо, що говорять Михайла Головка. Якщо це неправда, хай Хоптян подасть до мене до суду. На мене в суд. Я хочу сказати одне. Ми сьогодні шукаємо Хоптяна, і ми його знайдемо, і ми йому поставимо ці запитання, і нікуди він не сховається від нас. І хто знає про перебування Хоптяна, в якому десь він в ресторані чи в іншому перебуває, то власники особливо тих закладів, прошу прохання звертатися до нас, повідомляйте. Наші депутати почали безстрокову акцію, ми будемо чекати його в приймальні Хоптяна, тільки, щоб він тільки з'явився. Звісно, ми прийдемо до нього і будемо поставити йому всі ці запитання. Чому він сьогодні знищує нашу область? Чому він сьогодні ліквідовує практично Тернопільську область? От тому, чому він блокує роботу територіальної виборчої комісії? От зустрінетесь з головою облдержадміністрації і поставити. І... Зараз глядач дуже хоче вам поставити запитання. Ми слухаємо вас. Говоріть, будь ласка, ви дочекалися. Добрий вечір. Добрий вечір. Шановний, я не знаю, як вас назвати зараз, чи пан, чи товариш, але мене цікавить таке. Ви от зараз маєте, ну, можна сказати, що меншість в Верховній Раді. Як ви будете мали більшість, у вас є якась, в принципі, програма економічна на 5-10 років? Бо то вже, я вже чую, вибачте, 27 років. Дякую за запитання. Дякую. Звісно, що є. Ми вже сьогодні, на сьогоднішній день, нашу програму економічну реалізовуємо в законопроектах, які ми подаємо, ті законопроекти. І я вже перераховував, і можу ще більше, ми зараз це зміни до податкового кодексу, до бюджетного кодексу, ми зареєстрували законопроект, який дає можливість правам місцевим громадам розпоряджатися коштами, а так, як ви знаєте, на казначействі кожного року перебувають великі кошти місцевих громад, яка вона не може ними розпоряджатися, і ми навіть пікетування проводили, пам'ятаю, казначейство нещодавно, пам'ятаєте. Тому ми такий законопроект зареєстрували в парламенті щодо збільшення повноважень місцевим громадам.
щодо, в першу чергу, економічних, це закон про націоналізацію, каже, про ліквідацію приватних монополій, про повернення коштів з офшорів, про ці зміни до податкового і бюджетного кодексу, це вже є реальні кроки з нашої програми. І щодо банківської діяльності, і щодо інших сфер господарства, ми це все вносимо, і ми вже над тим питанням працюємо. Але, кажу, але ми на сьогоднішній день, на жаль, наша Тернопільська область знаходиться в такій ситуації, ми з заручниками стали тернополяни, бо тероризує її перша особа, Валентин Хоптян, який не має ні морального, ні юридичного права займати цю посаду. Тому ми, як народні депутати, будемо, перше, звертаємося всі правоохоронні органи щодо його злочинної діяльності і бездіяльності. Більше того, ми будемо створювати слідчі комісії в парламенті, принаймні їх дві. Це, по-перше, комісія по ДТП, яке сталося там вже 2 роки тому, так, перед Новим роком, де загинули люди, і причетний був Хоптян, а потім дурив, брехав, що його там не було. І це слідча комісія по діях, так само голови обласної державної адміністрації, до притягнення його до відповідальності щодо нанесення області економічних збитків і інших збитків, які сьогодні ще наш край зазнає від правління такого Керманича, кажу. Тому нам всім соромно, що у нас, що область очолює така людина, тому вимагаємо його притягнути до відповідальності і відправити відставку. Зрозуміло. Власне, відповіді на всі ці питання і на всі ці звинувачення, які ви щойно озвучили, дадуть дві тимчасові комісії. Звісно, якщо вони будуть створені, якщо вистачить голосів Верховній Раді проголосувати. 150 голосів потрібно для створення комісії. Зрозуміло. Тепер давайте змоделюємо дуже просту ситуацію. Головою Тернопільської облдержадміністрації є Михайло Головко, призначений указом президента. Ну, наприклад, завтра чи через місяць. Які першочергові завдання буде ставити перед собою Михайло Головко як голова облдержадміністрації? Що насамперед, на ваш погляд, треба вирішувати на Тернопільщині щодо економічного, соціального? Отже, що я би хотів сказати? Перше, звісно, що я би ніколи не працював під такого президента, як Янукович. Наше ключове завдання – це дійсно змінити владу Україні і усунути Януковича. Адже методи його управління – це є знищення України. Що, які сьогодні завдання використовує влада? Вона обслуговує тільки олігархічний капітал. І всі законодавчі ініціативи в парламенті побудовані на те, щоб українці були бідніші, так як це відбуває, статистика показує, так? А олігархи стають все багатші. Звісно ж, при зміні президента ми повинні змінити ряд законодавчих ініціатив, а саме основне, щоб дати можливість нашому краю розвиватися, що потрібно для того. Це зміни до податкового кодексу, щоб податки залишалися на місцях, щоб розвивався малий середній бізнес, щоб тому ми зареєстрували даний законопроект про процедуру спрощення реєстрації підприємців. До речі, я так само є співавтором цього законного проекту, які би мали будувати в Україні середній клас, який на сьогоднішній день, на жаль, знищується. І тому, відповідно, але наша область основна, це, в принципі, більше як є аграрна область, тому мали би так само створити. До речі, ми теж зареєстрували законопроект про розвиток сільського господарства в Україні. І не тільки в цьому напрямку, і щодо мови, і інших соціально важливих і національно важливих питань, ми сьогодні зареєстрували вже законопроекти. Відповідно, дати можливість розвиватися малому середньому бізнесу, малому фермерству в Україні, створення кооперативів. До речі, ми теж це працюємо. Навіть є така велика сьогодні проблема, люди ж скаржаться, я по селах їжджу, звітую і проводжу зустрічі. Щодо там, наприклад, низьких закупівельних цін на молоко, я піднімав навіть запит в Верховній Раді з приводу цих порушень, які не виконуються постанова Кабінету Міністрів. Тому, якби метою є, ми допомагаємо зараз селянам, їздимо по селах, створюємо їм сільські кооперативи, і молочні, і потім перспективи м'ясні, і інші, які будуть допомагати селянам більше заробляти, відповідно, і напряму, а не через посередників, здавати свою продукцію. Є багато різних ініціатив і законодавств, які потрібно втілювати, але для цього має бути очолювати державу менеджер українець, який має мислення глобальне, державне, а не кишенькове. Що ми бачимо? Що Україна стала біднішою, а син Януковича, сім'я багатшою. Все забирає сім'я. Стратегічні об'єкти, Фірташ все приватизовує. Це обленерго, облгази. Нещодавно Фірташ купив Кримський титановий завод, став повністю монополістом видобутку і переробки титану в Україні. Тобто всі галузі приватизовуються. Тобто
прибуткові галузі стоять в руках олігархів, які в кінцевому результаті потім реєструються в Кіпрі і не платять жодної копійки в бюджет України. Всі ці кошти вивозяться за кордон. А за що тоді має Україна жити? А Україна, знаєте, за що? За кошти заробітчан. От тих 8 мільйонів українців, які на заробітках по світу скитаються, щоб прокормити рідних і близьких, передають сюди. І в нас, до речі, в область Тернопільську вже понад 1,5 мільярда доларів в рік переказують тільки заробітчани. І оце розказують, що хтось нас годує. Та нас, в першу чергу, ті заробітчани, які виїхали, передають сюди кошти своїм сім'ям. І, а тому, до речі, ми так само законопроект реєструємо, який би пільгові перекази щодо ті кошти заробітчан нарахувати як інвестиції прямі, які би не оподатковувалися. В той же час, що пропонував Кабмін і Нацбанк, якраз оподатковувати всі фінансові операції з обміном валюти, тобто ті фази 15% чергове знову обдирати українців. Ми маємо абсолютно інше бачення. Звісно, коротко, будучи наш президент, і які ми віримо в тому, що все ж таки українці утримують свого президента, і нам вдасться змінити ситуацію в державі, який підбере правильні кадри. Для цього у нас є достатньо професійних людей, які зможуть навести лад.